Доброго дня! Вітаю вас на курсі TypeScript Fundamentals. Мене звати Ігор, я софтвер девелопер компанії STAR. Займаюся розробкою клієнтських інтерфейсів, а також маю досвід роботи з бекендом Курс TypeScript Fundamentals складається з чотирьох уроків. Перший урок це змінні та функції. На другому уроці ми вивчимо класи та роботу з інтерфейсами. Третій урок присвячений використанню дженериків, а в четвертому уроці ми розглянемо модулі та простір імен. Тож почнемо з першого року: змінні та функції. Даний урок буде складатись із декількох підтем. Спочатку ми розглянемо основи використання TypeScript та основні його можливості. Далі ми розглянемо необхідні інструменти та налаштуємо ваш комп'ютер, щоб почати працювати з TypeScript. -ом. Розглянемо принципи компіляції коду та використання такого файлу як tsconfig.json. І далі почнемо безпосередньо працювати з TypeScript. -ом. Розглянемо змінні та типи даних, а також створення та використання функцій. Що ж, почнемо з загального визначення. На даний момент все ще існують дискусії щодо того, чи варто вважати TypeScript окремою мовою програмування, чи це лише суперсет, який розширяє можливості JavaScript. І та і інша думка мають право на існування. Але вагомим аргументом є твердження з офіційного сайту TypeScript, де зазначено, що TypeScript це строго типізована мова програмування. Яка базується на JavaScript. -у. Тим не менш, щоб запустити програму, написану на TypeScript, її спочатку потрібно транспілювати в JavaScript. Перш ніж розпочати вивчення TypeScript, хотілося б декілька слів сказати про актуальність цієї теми, і в цьому нам допоможе останнє дослідження рейтингу умов програмування, опубліковане на платформі Dow. І перше, на що слід звернути увагу, це те, що кількість проєктів, написаних на TypeScript, збільшилась майже на 30% у 2023 році. Якщо прослідкувати динаміку, то можна побачити, що цей показник постійно збільшувався, починаючи з 2018 року. Крім того, можна побачити, що TypeScript по кількості проєктів майже не здогнав такі мови програмування як C Sharp та Python. TypeScript є лідером особистих вподобань серед розробників. Це говорить про те, що навколо цієї мови організувалась велика ком'юніті, яке не дозволить їй безслідно зникнути. І наостанок ми можемо побачити, що у фінальній таблиці рейтингу мов програмування TypeScript займає п'яте місце. При цьому JavaScript в цій таблиці знаходиться на першому місці. Таким чином, вивчивши ці дві мови, ви отримаєте досить непоганий набір хардскілів. Відповідно, якщо ви вже знаєте JavaScript, то вам буде відносно легко вивчити TypeScript. І взагалі, TypeScript це свого роду надбудова над JavaScript, -ом. тобто це не настільки різні мови програмування, як, наприклад, Java і JavaScript, отже, TypeScript лідирує за кількістю проєктів, написаних цією мовою програмування, є лідером особистих вподобань для розробників, а також буде чудовим доповненням до вашого набору хардскілів – Особливо якщо ви вже знаєте JavaScript. Повертаємось до технічної частини нашого року та поговоримо про транспілятор TypeScript. -а. Як вже було сказано раніше, для того, щоб виконати код, написаний на TypeScript, його спочатку потрібно перетворити в JavaScript-код. Дуже часто цей процес помилково називають компіляцією. Проте коректніше це буде назвати транспіляцією. Компіляція це перетворення коду, написаного людиною, в бінарний код, тобто в набор інструкцій, зрозумілий для комп'ютера. А транспіляція це перетворення коду з однієї мови програмування в іншу. Таким чином, протягом курсу ми будемо писати TypeScript-код, який потрібно буде транспілювати в JavaScript. Зобігаючи наперед, маю зазначити, що це не такий складний процес, як здається на перший погляд. Процес транспіляції запускається автоматично та займає не так багато часу. Налаштуємо ваш комп'ютер для роботи з TypeScript. -ом. Перш за все, нам потрібно встановити Node.js. Для цього переходимо на офіційний сайт Node.js, який називається Node.js.org, та обираємо версію для завантаження. Я рекомендую обирати LTS-версію. Після того, як ви скачали інсталятор Node.js на ваш комп'ютер та пройшли нескладну процедуру встановлення, відкрийте термінал на вашому комп'ютері та запустіть наступну команду. Якщо інсталяція пройшла успішно, то ви в результаті отримаєте версію Node.js, яку ви щойно встановили. Далі нам потрібно обрати редактор коду, з яким ми будемо працювати. В даному курсі я буду використовувати VS Code від компанії Microsoft, оскільки це безкоштовний та доволі популярний редактор коду. На даний момент більшість редакторів коду підтримують синтакси TypeScript, тому обирайте зручний для вас редактор коду. Я створив порожню папку та відкрив її за допомогою VS Code. В цьому проєкті я створюю новий файл, який назву helloworld.ts. Розширення .ts говорить про те, що в цьому файлі я буду писати TypeScript код. Давайте створимо просту програму, яка буде виводити в консоль текст Hello World. Щоб виконати програму, яку ми щойно створили, нам потрібно перетворити її в JavaScript код. Для цього нам необхідно встановити транспілятор. Існує декілька способів це зробити. Але нас цікавлять варіанти з використанням пакетного менеджеру npm. Npm автоматично встановлюється під час інсталяції Node.js. Щоб перевірити це, давайте введемо в терміналі команду npm-v, і в результаті я отримую версію npm, яка встановлена в мене на комп'ютері. Тепер прийдемо до встановлення транспілятора TypeScript. Для цього введемо в терміналі команду npm install-g. TypeScript. Нажимаємо Enter. І ця команда мала скачати та встановити глобальний TypeScript на ваш комп'ютер. Давайте перевіримо, чи дійсно TypeScript встановився. Для цього видамо команду tsc-v. І як і раніше, ми маємо отримати версію, але в даному випадку версію TypeScript, яка була встановлена на наш комп'ютер. Як я вже сказав раніше, ми встановили TypeScript глобально. Але у такого підходу є свої мінуси. Але спочатку давайте спробуємо транспілювати наш файл Hello World і потім проговоримо про мінуси цього підходу. Тому я ввожу в терміналі команду tsc, потім ввожу назву файлу, який я хочу транспілювати. В нашому випадку це буде hello-world.ts і нажимаю Enter. І, як ми бачимо в результаті виконання цієї команди, я отримав новий файл helloworld.js, який в даному випадку повністю повторює контент файлу hello-world.ts. Але основна ціль нашого цього коду була лише в тому, щоб протестувати, як працює транспілятор TypeScript. І, як ми бачимо, все працює, тому я можу зараз очистити консоль, видалити цей файл helloworld.js. І зараз ми прийдемо до другого варіанту, як можна встановити транспілятор в ваш проєкт. А також поговоримо про те, чому встановлювати NPM-пакети глобально це не дуже гарна ідея. Отже, другий варіант, як ми можемо встановити TypeScript транспілятор це встановити його не глобально, а встановити лише його в рамках нашого проєкту. Для цього я маю ініціалізувати новий NPM-проект за допомогою команди npm init. Тому пишемо npm init і додаємо flag y для того, щоб не вводити всю інформацію вручну. Після цього у нас в проєкті має створитись файл Package.json. Ось так от він виглядає. В цьому файлі представлена коротка інформація про наш проєкт, але більш важливе те, що зараз ми можемо встановити пакет TypeScript локально лише для нашого проєкту. Для цього потрібно записати команду npm install. TypeScript. Як ми бачимо, після цього у мене створились нові файли. По-перше, у мене створився додатковий файл packagelog, який зберігає інформацію про npm пакети які ми встановили в наш проект. В даному випадку у нас зараз лише один npm пакет це TypeScript. І також ми бачимо, що з'явилася папка NodeModules, в якій ми можемо побачити сам пакет TypeScript, який ми щойно встановили. Ось так от виглядає сам пакет. Як бачимо, тут знаходяться певні службові файли. Тож давайте ще раз проведемо транспіляцію нашого файлу hello world, але вже на цей раз з використанням TypeScript, який ми щойно встановили в наш проект. Тобто не глобального TypeScript. Для цього я маю написати команду npx tsc і далі назву файлу, який я хочу транспілювати. В нашому випадку це hello world.ts Як ми бачимо, транспіляція знову пройшла успішно, ми отримали файл helloworld.js. Але важливо звернути увагу, що команда, яку ми записували, вона починалася саме з приставки NPX. І це важливо, оскільки якщо б ми не записали NPX, а написали би просто TSC Hello World, як в попередніх випадках, то ми б отримали транспіляцію з використанням глобального пакету. А команда NPX говорить про те, що ми маємо. В першу чергу заглянути в нашу папку NoTмодуль, подивитися, чи є там пакет TypeScript, і використати його, якщо він там є. Давайте на всякий вибудок перевіримо сам файл, який ми отримали, як ми бачимо, він абсолютно такий же, який і був в попередньому випадку. Тобто результат ми отримали однаковий, але підходи кардинально різні. В першому варіанті ми використали глобальний пакет, який встановили на ваш комп'ютер. Тобто, це означає, що ми можемо визвати команду TSC з будь-якого місця вашої файлової системи. А в другому випадку я встановив npm пакет лише для мого проєкту. Тобто це означає, що я можу викликати команду TSC лише з середини мого проєкту і ніяк інакше. І зараз буде доречно поговорити про недоліки використання глобальних пакетів, тобто той варіант, який ми використали в першому випадку. Уявляємо собі ситуацію: ви отримали роботу мрії та працюєте на крупному проєкті з використанням TypeScript. Ви встановили TypeScript глобально, пишете свій код та транспілюєте його без всяких проблем. З часом керівництво приймає рішення наняти ще декілька розробників, щоб прискорити процес. Нові ну розробники приєднуються до вас в команду, але вони не можуть розпочати працювати над проектом, тому що вони не знають, яку саме версію тапскрипта ви використовуєте. Крім того, вони взагалі не мають поняття, що ви використовуєте NPM пакет TypeScript в вашому проекті. Оскільки ви встановили NPM пакет глобально, і лише вам відомо, що він використовується в проекті. Крім того, ви можете приймати участь більше ніж в двох проєктах, і, наприклад, кожен із проєктів може потребувати свою ексклюзивну версію TypeScript. -а. Встановивши NPM-пакет лише для вашого проєкту, ви отримаєте чудовий файл пакет JSON, в якому зазначені всі залежності, які є в вашому проєкті. В нашому випадку це лише бібліотека TypeScript версії 4.9.3. Отже, всі нові розробники, які прийдуть в вашу команду, матимуть всю необхідну інформацію для того, щоб розпочати роботу. Перш ніж ми продовжимо працювати з кодом, давайте познайомимося з офіційним сайтом TypeScript. Він знаходиться за адресою typescriptlang.org. На цьому сайті ви можете знайти багато корисної інформації. По-перше, ви можете побачити актуальну версію TypeScript, у даному випадку це 4.9. Крім того, ми тут бачимо текст, який говорить, що TypeScript це строго типізована мова програмування, що побудована на JavaScript. Але основна причина, чому вам може стати цей сайт на годі. Це офіційна документація та плейграунд, в якому ми можемо поекспериментувати з кодом. Ось так виглядає офіційна документація Тепскрипту. Потрапити на неї ви можете, натиснувши в хедері кнопку Docs. І тут є перелік тем, які можливо вас зацікавлять. Щоб прочитати якусь тему, вам треба вибрати її зі списку. І ми переходимо на саму документацію. А ось так виглядає Playground, який ми також можемо знайти на офіційному сайті. Клікнувши на кнопку Playground в хедері. це дуже зручний інструмент, якщо вам потрібно швидко проекспериментувати і не хочеться розвертати цілий проект себе на комп'ютері. Як ми бачимо, тут ми можемо влаштувати версію TypeScript, яку ми хочемо. Крім того, ми можемо вибрати версію JavaScript, в яку потрібно буде транспілювати наш код. Наприклад, ми можемо вибрати синтаксис ES5. Як ми бачимо, в результаті я отримав. Код JavaScript, який відповідає синтексу ETS5, тобто з використанням VAR. ніяких класів у нас тут немає. Ми використовуємо функції для цього. Ну і крім того, тут ще є багато інших налаштувань та конфігурацій, які також можуть стати вам в нагоді. Повертаємося до нашого коду. Звичайно ж, використання Playground, який ми ще розглянули, це дуже зручно для тестування невеликих частин коду, але реальні проекти зазвичай пишуться з використанням редакторів коду, у яких є купа доналаштувань, що значно покращує життя розробникам. Ми вже з вами розглянули, як можна транспілювати TypeScript файл в JavaScript файл, але ми це робили лише для одного файлу. Зазвичай реальні комерційні проекти складаються з великої кількості файлів, і запускати транспілятор окремо для кожного файлу було б великою дурницею. Нам потрібен інструмент, який по нашій команді буде транспілювати всі TypeScript файли, які є в нашому проєкті. І на щастя для нас, нам не потрібно нічого додаткового встановлювати на наш комп'ютер npm пакет, який ми встановлювали раніше, дозволяє нам значною мірою кастомізувати процес транспіляції. Для цього в корні нашого проєкту нам необхідно створити файл tsconfig, і в ньому ми можемо задавати різні параметри для транспіляції. Тому наступного разу, коли ми робитимемо транспіляцію, нам не потрібно буде указувати, які саме TypeScript файли треба транспілювати. Потрібно всього-навсього запустити в терміналі команду TSC. У такому випадку транспілятор відшукає в корні вашого проєкту файл. Та виконати респіляцію з урахуванням всіх параметрів, які ви указали в цьому файлі. Зараз на екрані представлена базова конфігурація файлу tsConfig. Розглянути всі можливі параметри ви можете в документації та скрипту. Посилання знаходиться на слайді. Давайте ближче познайомимося з файлом tsconfig та створимо такий файл в нашому проєкті. Отже, ось так на даний момент виглядає наш проект. Пропоную трохи модифікувати його, додавши декілька файлів та папок, щоб він більше походив на реальний проект. По-перше, пропоную всі наші робочі файли зберігати в папці src. Ось так, Переносимо наш Hello World файл в папку src. Далі створимо декілька файлів в папці src. Наприклад, у нас буде folder один, який буде ще один TypeScript файл, який ми назвемо просто file.ts. Далі створимо ще одну папку для прикладу, в який буде ще один файл, теж називаємо його .ts. І для того, щоб нашому транспілятору було з чим працювати, додамо простий код в ці файли, які ми ще створили. У даному випадку просто console.log І такий же самий console.log в цьому файлі. Але from folder 1. Далі в корні нашого проєкту створюємо файл ts.config.json. Далі задаємо в цьому файлі конфігурацію для нашого TypeScript транспілятора. Для цього ми маємо створити об'єкт, у якого буде обов'язкове поле. Compiler Options І всередині задаємо опції, які нам потрібні. По-перше, ми маємо задати модулі. Ми говоримо, що ми хочемо використовувати Common.js. Пізніше ми розглянемо, що це означає, та які ще параметри можна задати для цієї опції. Далі я хочу заборонити використання Any у нашому проєкті. Для цього я маю задати параметр No Implicit Any і сказати, що в нього буде значення true. В подальшому ми з вами ще поговоримо, що таке Any та чому варто одразу ж заборонити його використання в проєкті. Далі я хочу додати параметр remove comments, який буде видаляти всі коментарі з наших TypeScript файлів і залишати JavaScript файли максимально простими. Ставимо значення true. І додаємо ще один параметр, який називається SourceMap. Також ставимо значення True. Sourcemap дуже корисний для дебагу, оскільки після трансляції ми отримуємо JavaScript файли, в яких код може дуже сильно відрізнятися від того, що було початково в TypeScript. Відповідно, якщо під час запуску вашого JavaScript файлу ви отримали помилку. SourceMap допоможе вам віднайти, де саме ця помилка виникає в TypeScript. Отже, ми задали базову конфігурацію нашого проєкту. Давайте тепер спробуємо відкрити термінал і запустити команду TSC. Як ми можемо бачити зліва, у мене з'явились нові файли, що говорять про те, що команда виконалась успішно. Отже, давайте проглянемо, що за файли ми отримали в результаті. Як ми бачимо на кожен TypeScript файл, ми отримали два додаткових файли. Перший це його ж аналог, але в вигляді JavaScript файла. І другий файл це файл SourceMap, тобто той файл, що ми от задавали тут параметр: створити sourcemap. Відповідно, файли, які закінчуються на «Map», нам чіпати не потрібно. Це службові файли, які будуть використовуватись вашим браузером або дебагером, якщо ви ним користуєтесь. Так само, як і наступний коментар, який ви можете побачити в кінці кожного файлу. Ось решетка, sourcemap, і далі просто посилання на файл SourceMap, який належить до цього файлу. Тобто бачимо, що в цьому випадку до file.js відноситься sourcemap file.js.map. Якщо ми відкриємо, наприклад, інший файл, то тут ми побачимо посилання на інший файл sourcemap. Але в даному випадку більш важливо те, що трансляція пройшла успішно з використанням файлу tsconfig.json. Проте, як ми бачимо, зараз у нас є серйозна проблема. Наші нові JavaScript файли створились в переміжку з TypeScript файлами. Що виглядає не дуже зручно. Хотілося б налаштувати конфігурацію так, щоб нові файли створювалися в окремій папці. І щоб це зробити, мені потрібно створити один додатковий параметр в файле.config. Цей параметр називається outdir. І далі указати назву папки, в якій я хочу зберігати мої JavaScript-файли. Зазвичай цю папку називають dist. Не обов'язково створювати цю папку в проєкті. Якщо її немає, за вас її створить транспілятор і помістить туди всі JavaScript файли. Давайте це перевіримо. Але спочатку потрібно видалити наші старі JavaScript файли. Тепер, коли ми видалили файли, запускаємо команду tsc повторно. І як ми бачимо, цього разу у нас створилась папка dist, в якій ми можемо бачити наші JavaScript-файли. До того ж, як ми бачимо, структура папок збереглася, тобто, якщо у нас раніше було folder 1, який знаходився файл ts, то зараз у нас так само є folder 1, але в ній вже знаходиться файл з розширенням .js. Наша базова конфігурація майже готова. Залишилось лише додати декілька останніх штрихів, щоб в майбутньому ми не стикнулися з проблемами при транспіляції. По-перше, я хочу сказати транспілятору, щоб він використовував лише ті файли, які знаходяться в папці SRC. Тобто все, що знаходиться за межами цієї папки, має бути проігноровано. Щоб це зробити, поруч з параметром CompilerOptions я маю передати додатковий параметр, який називається Include. І значення цього параметру має бути масив. І в цьому масиві ми маємо перерахувати ті файли, які потрібно включати для транспіляції. Але якщо в цьому масиві я укажу наступний параметр: ось таку строку, то це означатиме, що я хочу транспілювати всі файли, які знаходяться в папці sRC. Неважливо на якому рівні вкладеності вони знаходяться. Тобто всі ці файли будуть транспільовані. По-друге, гарною практикою вважається завжди вказувати ті папки, які потрібно виключати з транспіляції. В нашому випадку це буде папка NotModules. Тобто нам не обов'язково проходити транспілятором по всім файлам, які знаходяться в цій папці. І Щоб це зробити, ми маємо передати тут параметр Exclude, який так само буде масивом, і в цьому масиві я маю указати, що я хочу виключити із транспіляції папку Notmodules. Ось тепер ми маємо гарну базову конфігурацію TypeScript. A. Звичайно, під час курсу ми будемо розширяти її, але поки що нам повністю достатньо того, що у нас є. Давайте додатково перевіримо, чи працює наша конфігурація. Для цього видалимо старі результати транспіляції. І знову запустимо команду TSC. Як ми бачимо, все пройшло успішно, ми знову отримали папку DIST. В якій знаходяться результати транспіляції, а отже, наша конфігурація працює. І на останок, перш ніж ми перейдемо до написання TypeScript коду. Погодися, що кожен раз запускати команду TSC в терміналі виглядає, ну, м'яко кажучи, не дуже зручно. Рішенням цієї проблеми може бути запуск транспілятора в режимі спостереження. Запустивши таку команду, транспілятор буде слідкувати за змінами всіх ваших TypeScript файлів, і якщо такі зміни відбуваються. То процес транспіляції буде перезапускатися автоматично. Давайте спробуємо це перевірити. Для цього мені необхідно в терміналі записати команду tsc та передати додатковий параметр –v. В це скорочення від слова watch. Як ми бачимо, команда запустилась успішно, без помилок, але ще не менш важливо, ця команда не закінчує свою роботу, а чекає на певні зміни в файлах. Давайте спробуємо підмінити вміст файлу hello world. Як ми бачимо в попередньому випадку, тут була фраза Hello World. Зараз, якщо я зміню TypeScript файл та збережу його, то ми побачимо, по-перше, що транспіляція відбулась повторно. І по-друге, наш файл змінився в PUBG «Dist». Для того, щоб зупинити роботу транспілятора, вам потрібно в терміналі нажати комбінацію клавіш Ctrl-C. Також гарною практикою вважається записувати подібні команди в файлі package.json. Для цього мені необхідно знайти секцію scripts в файлі package.json. Як ми бачимо при ініціалізації, тут було створено дефолтне значення. Нам воно зараз не потрібно, можемо його прибрати. І я хочу дати зараз нову команду: команду start. Відповідно, при запуску цієї команди я хочу, щоб в мене запускалась команда tsc-v. Тобто та команда, що ми з вами запускали раніше. Можемо прибрати ці варнінги. Тож, якщо я зараз введу в терміналі команду npm start, то в мене має відкритись TypeScript-транспілятор в режимі перегляду файлів. Це дуже зручно, оскільки команда TSC може з часом доповнюватись додатковими параметрами або взагалі змінитись. Але при цьому команда npm start залишиться незмінною. І я завжди буду знати, що для того, щоб запустити мій проект, мені потрібно виконати команду npm start. І на цьому ми з вами можемо перейти до другої частини нашого уроку та розглянути типи даних та скрипті, а також використання функцій. Чудово! Пропоную розглянути проєкт, з яким ми будемо працювати далі. Більшість файлів мають бути вже знайомими для вас. Почнемо з файлу tsconfig.json. Як ми бачимо, цей файл дещо спростився у порівнянні з нашим попереднім проєктом. Але я все ще хочу зберігати результати транспіляції в папці List. Крім цього, я хочу включити в процес транспіляції всі файли з розширенням .ts, але ігнорувати все, що знаходиться в папці NodeModules. Потім в мене є в проєкті файл package.json. Він також майже не змінився в порівнянні з попереднім проєктом. У мене тут є скрипт Start, який запускає проєкт. І також вказані в залежності. В даному випадку це лише typeScript. Потім файл package.log.json. Він генерується автоматично після того, як ми встановлюємо залежності. І папка над модулі так само генерується автоматично. Але найцікавіше знаходиться в двох верхніх папках. Тут представлені TypeScript файли з прикладами, які ми розберемо сьогодні протягом уроку. Кожен з цих прикладів потрібно буде транспілювати, і в результаті для того, щоб перевірити, що наш код дійсно працює, ми будемо запускати його в браузері за допомогою ось цього HTML-файлу. Це корневий HTML-файл, який зберігає в собі посилання на інші сторінки з завданнями. Тобто ось на оцю папку, в якій ми бачимо купу HTML-файлів, кожен з яких відповідає за конкретне завдання. А уже в кожному з цих файлів ми можемо знайти підключення скриптів, тобто того, що буде зберігатися в нашій папочці Dist. Отже, алгоритм нашої роботи буде наступний: ми будемо відкривати в браузері потрібний нам HTML файл. Далі будемо працювати з TypeScript-кодом. Результати нашої роботи будуть транспілюватись та зберігатись в папку DIST у вигляді JavaScript-файлів. А далі, завдяки тому, що ми маємо ось такий тегстрипт, як в цьому прикладі, ми зможемо побачити результати нашої роботи в браузері. Давайте спробуємо відкрити наш корневий HTML. Для цього мені необхідно визвати контекстне меню на потрібному файлі та вибрати пункт скопіювати шлях. Далі я вставляю скопійований шлях в пошукову строку браузеру, нажимаю Enter, і, як ми бачимо, HTML-сторінка відобразилась в нашому браузері. Давайте трохи збільшимо розмір цієї сторінки, щоб краще було видно. Ось, все працює чудово, але якщо раптом мені потрібно буде нести деякі зміни в контент сторінки, то, як ми бачимо, ці зміни автоматично не приміняться на самому вебсайті. Мені потрібно буде кожен раз перезавантажувати сторінку в браузері. В наступних роках ми з вами вивчимо веб розглянемо, як налаштувати проект так, щоб після кожних змін в проєкті ваша веб-сторінка перезавантажилася автоматично. Але поки ми цього не зробили, пропоную встановити чудовий плагін, який називається LiveServer. Для цього вам потрібно перейти в VS Code, в розділ плагінів і в пошуковій строкі ввести Live Server. Ось він має бути першим в пошуковому результаті. Нажимаємо Install. Чекаємо, поки він встановиться. Встановлення може зайняти деякий час. Але після того, як ваш плагін встановився, ви можете повернутися до файлової системи. Знову визвати контекстне меню на вашому кореневому файлі. І тут ви маєте побачити пункт меню, який називається «Open with Live Server. Обираємо його. Після того, як ви натиснули на цей пункт, у вашому дефолтному браузері має відкритися веб-сторінка. Вона має відкритися автоматично, просто в моєму випадку вона відкрилась на іншому моніторі, тому я її скопіюю сюди. Давайте знову ж таки збільшимо зум цієї сторінки. І вже в цьому випадку ми не просто відкрили статичний HTML файл, а ми з вами запустили міні-сервер. І якщо зараз я внесу деякі зміни в мій проект, наприклад, ось тут приміняю номер уроку, збережу файл, то як ми бачимо, ці зміни автоматично приміняються на нашому сайті. Тепер ми готові перейти до розгляду змінних та типів даних. Давайте запустимо наш проект. Так, як ми бачимо, папка DIS створилась чудово. І відкриваємо перший файл. В цьому прикладі ми розглянемо створення змінних та основну фічу TypeScript динамічну типізацію. Даний приклад дуже простий, тому я не створював для нього відповідного HTML-файлу в папці Pages. В TypeScript так само, як і в JavaScript, і, ви можете створити перемінну за допомогою ключових слів var, let, const. Var це дуже застарілий варіант, і зараз більшість проєктів використовують лише let та const. Але нам все рівно потрібно буде розуміти відмінності в них, тому трохи пізніше ми розглянемо специфіку використання var. Давайте розглянемо перший приклад, де ми створюємо змінну Message 1. Як ми бачимо, цей код нічим не відрізняється від JavaScript. У, У нас є ключове слово let – led, Далі назва змінної. І далі після знаку дорівнює, ми вказуємо саме значення, яке ми хочемо присвоїти цій змінній. Тобто поки що тут немає нічого пов'язаного з типізацією. І насправді, нам не обов'язково завжди указувати явно тип даних для наших змінних. TypeScript достатньо розумний, щоб в цьому випадку зрозуміти, що ми хочемо створити змінну з типом даних string. Якщо я наведу курсором на змінну message 1, то я побачу підсказку. В якій сказано, що тип даних цієї змінної являється строка. А якщо зараз спробую перепризначити цю змінну, наприклад, присвоїти її нове значення у вигляді числа 5, то ми побачимо наступну помилку. Ось як ми бачимо, тут написано Type number is not assignable to type string. Тобто TypeScript розуміє, що в змінній message 1 може бути лише строка. І тому ми бачимо помилку, коли намагаємося присвоїти число. Хоча насправді навіть буде правильніше сказати, що редактор коду в даному випадку нам підказує, що тут є помилка в TypeScript. Але попри все, я б не радив вам завжди сподіватися на те, що TypeScript за вас вгадає тип даних. На початку буде корисно завжди явно указувати тип даних, як це зроблено в наступному прикладі. Зверніть увагу на ось ці дві крапки string. Ось таким чином ми явно указали, що змінна Message 2 може бути лише строкою. Зазвичай після двох крапок може бути будь-який інший тип даних, у тому числі ваш кастомний тип. Але до цього ми дійдемо трохи пізніше. Перевага цього прикладу в тому, що код став більш декларативним, тобто нам не потрібно здогадуватися, який тип даних присвоїть транспілятор. Ми можемо це побачити явно. Тепер я на 100% впевнений, що тут буде саме строка і нічого більше. Але є й інша перевага. Задаючи тип явно, ми можемо відкласти присвоєння даних в на пізніше. Тобто зробити ось так. Написати message 2 дорівнює hello. В загалом у більшості випадків присвоєння типів даних в TypeScript відбувається подібним чином. Ми ставимо дві крапки та далі вказуємо тип даних, який нам потрібен. Це може бути як присвоєння даних змінній, так і робота з функціями. Подібним чином ми можемо вказувати тип даних для параметрів функції, а також тип даних, який повертається функція. Як я вже казав раніше, окрім LED, ми також можемо створювати змінні з ключовим словом const, як це показано в прикладі нижче. Це працюватиме точно так само, як і в JavaScript. Після того, як ми створили константу, ми більше не зможемо переприсвоїти її значення. Тобто, якщо я спробую розкоментувати код нижче та переприсвоїти значення в перемінну message 3, то отримую наступну помилку. Ось як ми бачимо, тут написано: cannot assign to message 3 because it is a constant. Крім того, якщо ми створимо зміну з ключовим словом const, то ми маємо одразу ж вказати її значення, тобто те, що буде стояти після дорівнює. Інакше ми також отримуємо помилку. Спочатку може показати, що використання LED більш універсальне, так як ми отримуємо гнучкий функціонал, але я би радив вам не зловживати LED. В більшості випадків правильніше створити зміну з використанням ключового слова CONST, оскільки так ви дасте зрозуміти іншим розробникам, що ваша зміна не буде перезаписана з часом. Якщо ж ви завжди будете використовувати LED. То інші розробники будуть шукати підвох та вважатимуть, чи, можливо, десь ваша перемінна перезаписується. Нам потрібно завжди пам'ятати одну дуже важливу річ ми пишемо код не для машини, а для інших людей. Якщо б ми писали код для машин, то програмування виглядало би зовсім по-іншому. Ми б, скоріш за все, писали бінарний код з нулів та одиниць, та навряд чи хтось після нас міг би прочитати те, що ми написали. Сучасне мовопрограмування створене лише для того, щоб люди краще розуміли код один одного. Як я вже сказав, цей приклад ми запускати у браузері не будемо, оскільки він нічого не представляє. Тут ми лише розглянули, як потрібно створювати перемінні. А уже в наступному прикладі нам необхідно буде відкрити браузерну консоль, щоб перевірити результат виконання коду. Давайте тепер розглянемо, в чому полягають відмінності ключових слів var, let та Const. Як я вже говорив раніше, var зараз майже не використовується, але ви все ще можете зустріти його в старих проектах. Крім того, вас можуть запитати про відмінність цих ключових слів на співбесіді. Думаю, більше всього запитань викликає саме порівняння VAR та «лет», оскільки відмінності з const помітні навіть неозброєним оком. Зміна створена як константа не може бути перепризначена, а ось поведінка VAR та «лет» дуже схожа. Зараз ми з вами розглянемо декілька прикладів, які відображають основні проблеми, які виникають при створенні змін з ключовим словом VAR. Кожен приклад представлений у вигляді функцій. Я буду поступово розкоментувати виклики цих функцій, щоб побачити результат їх роботи в консолі. У нас в файлі є три функції, але поки що жодна з них не викликається. І якщо я зараз відкрию консоль у браузері, то ми побачимо, що тут пусто. Отже, давайте розглянемо перший приклад. В ньому представлено одразу дві важливі відмінності var від let. По-перше, зверніть увагу на 8 та 9 рядки. Тут я виводжу в консоль значення змінних і та тест. Якщо ми поглянемо на код далі, то побачимо, що ці зміни створюються на 11 та 12 рядках. Тобто в даному випадку я звертаю до змінних, які ще навіть не були створені, і в результаті в консоль виведеться Undefined. Важливо те, що при цьому мій код відпрацює без помилок. В більшості мого програмування такий код 100% викликав би помилку. Але в нашому варіанті все буде добре, і ми можемо в цьому переконатись, розкоментувавши функцію var1. Як бачимо, жодних помилок немає. Така поведінка називається хойстинг, і вона доступна лише для змінних, створених за допомогою ключового слова var. Перед тим як виконати код, який ми написали, JavaScript читає всі змінні, які були створені за допомогою ключового слова VAR та запам'ятає їх. І тому, якщо я спробую звернутися до однієї з цих змінних раніше, ніж зміна була ініціалізована, то я не отримую помилку. Бо JavaScript знає, що десь в коді точно буде створена така зміна, але трохи пізніше. Давайте тепер подумаємо, чому я отримав Undefined в консолі. А це тому, що JavaScript знає лише те, що зміна з таким іменем існує, але яке у неї значення, йому невідомо. Тому він присвоює змінним дефолтне значення у вигляді Undefined. В нашому випадку, інші значення змінним будуть переприсвоєні лише на 11 та 12 рядках. До цього вони будуть існувати як Undefined. Як ми бачимо, перші два вивиди в консоль це і є те, про що ми говорили. До речі, зверніть увагу на ось ці підсказки. Консоль нам говорить, що даний код був створений в файлі scoping.ts на 8 рядку. Крім того, якщо я натисну на цю підсказку, то зможу побачити свій код. Цей функціонал дуже зручний, і він доступний завдяки файлам SourceMap, які ми розглядали раніше. Добре, повертаємось до коду. Друга відмінність, яка представлена в цьому прикладі, це область видимості. У JavaScript для змінних створених за допомогою VAR існує функціональна та глобальна область видимості. Зверніть увагу на цикл, написаний на 11 та 13 рядках. Для більшості мов програмування зміна тест існує лише в межах цього циклу. І я не зміг би якось використати цю змінну, знаходячись за межами цього блоку. Але в JavaScript код, який ви бачите на екрані, працює без жодних помилок. Власне, ми в цьому вже переконались. Консоль лог на 16 му рядку виведе число 9, це тому що цикл for, який ми тут створили, не являється області видимості для нашої змінної, для неї область видимості є вся функція VAR1. Це саме стосується і змінної I. Тому консольлог та створення змінної знаходяться в одній області видимості з точки зору JavaScript. З цим можуть бути пов'язані і інші курйозні ситуації. Допустимо, що я хочу створити змінну var i на шостому рядку та призначити її значення 1. На цьому етапі більшість розробників можуть заплутатись, оскільки вважатимуть, що консоль на 9-му рядку виведе один, а не Undefined. І така поведінка була б логічною. Але на жаль, це не так. Використовуючи VAR, ми все ще отримаємо Undefined. Це тому, що область видимості нашої функції знаходиться ось тут. Як ми бачимо, в межах цієї області я маю ініціалізацію змінної i на 12 му рядку. А отже, JavaScript проігнорує нашу зміну на шостому рядку, так як для функції var існує своя зміна i, І неважливо, що ця зміна поки не має жодного значення. Сам факт того, що вона буде створена в межах цієї області видимості, говорить про те, що JavaScript буде ігнорувати змінні з вищої області видимості. Наступна проблема це можливість створити зміну з однією і тією ж назвою декілька разів. Давайте закоментуємо функцію var1 та розкоментуємо функцію var2. Як ми бачимо, жодних помилок в консолі немає. Така поведінка може призвести до серйозних проблем в коді, оскільки хто завгодно може перестворити вашу змінну та зберегти туди будь-яке інше значення. І останній приклад. Давайте закоментуємо попередню функцію та розкоментуємо нову. Цей приклад також деякою мірою пов'язаний з областю видимості. Але тут ми маємо і асинхронний код у вигляді сеттаймаута. У нас є цикл, який складається з п'яти ітерацій. Програміст, який вперше стикається з таким кодом, може подумати, що в результаті ми отримуємо щось типу 0, 1, 2, 3, 4 в консолі. А насправді, як ми бачимо, ми 5 разів вивели в консоль число 5. Проблема в тому, що кожного разу, коли викликається функція setTimeout. Їй передавалося посилання на одну й ту саму зміну в області видимості в функції VAR3. Тому всі виклики set timeout в результаті виводять в консоль одне й те саме число. Давайте тепер розглянемо, як всі ці проблеми можна вирішити. І забігаючи наперед, скажу, що рішення буде доволі простим. Нам потрібно буде всього-навсього використовувати LED замість VAR. Отже, відкриваємо файл з наступними прикладами. А також відповідну сторінку в браузері. В коді ви можете побачити функції, які схожі на наші попередні функції. Але я замінив тут var на let. Давайте розглянемо першу функцію, розкоментовуємо виклик цієї функції. І так як зараз всі виклики в консоль закоментовані, то ми відповідно нічого не побачимо в браузері. Отже, почнемо по порядку з хостінгу. В JavaScript хостінг не працює з LED. Тому якщо я зараз розкоментую консоль.лог на другому або третьому рядку, то побачиш, що TypeScript показує мені помилку. Ось як ми бачимо, cannot find name i. E. І це буде наша перша відмінність. Змінність ЗЛЕТ не можна викликати до їх ініціалізації. Наступна відмінність. Якщо я зараз спробую розкоментувати код на 9 або 10-му рядку, то теж побачу помилку. Знову Cannot find name» І. E. Все через те, що LED та Const мають блочну область видимості. Тобто в даному випадку, цикл For це також блок. І за межами цього блоку змінні «test» та I e не будуть існувати. Добре, рухаємось далі. Розглянемо другий приклад. З LED я не можу створювати змінні з однаковими іменами в рамках однієї області видимості. Давайте спочатку розкоментуємо виклик другої функції та переконаємо, що все працює без помилок. Ось, як ми бачимо, все добре. Але зараз, якщо я спробую розкоментувати код на 19-й строчці, то побачу помилку. Зверніть увагу, що ця помилка буде навіть якщо я спробую створити іншу змінну з використанням слова var. Переходимо до наступного прикладу. В попередньому варіанті з var наш код виводив в консоль 5 разів число 5. Якщо я заміню var на let і розкоментую виклик функції, то ми побачимо, що в консолі буде саме той результат, який ми початково очікували отримати. Завдяки тому, що в змінних з LED область видимості блочна, а не функціональна, ми на кожній ітерації зберігаємо значення i всередині колбеку set timeout. В даному випадку у нас тут аж три області видимості: сама функція LED 3, потім цикл і потім колбек, який ми передали в set Переходимо до типів даних, які є в TypeScript. Загалом тут є всі ті ж самі типи, що і в JavaScript, плюс декілька додаткових. Давайте перейдемо на відповідну сторінку в браузері та відкриємо консоль. Отже, розпочнемо з примітивів. В першому прикладі ми створюємо змінну та задаємо їй тип даних Boolean. Цей тип даних означає, що змінна може мати лише два значення true або false. Щоб присвоїти змінній тип даних Boolean, ми маємо написати ось такі дві крапки і далі слово Boolean. Якщо я спробую перепризначити значення змінної із дан, розкоментувавши цей код, то отримую таку помилку. Type number is not assignable to type Boolean. Але якщо я захочу замість числа 1 вказати значення true, то все працюватиме без помилок. Тобто, якщо я присвоїв якійсь зміні певний тип даних, то я більше не зможу записати туди значення, яке належить іншому типу даних. Наступний тип даних це число. Щоб вказати зміні, що в ній буде зберігатись число, ми маємо написати дві крапки number. В TypeScript ми можемо створювати числа будь-якого формату. На відміну від інших мов програмування, де числа діляться на додаткові підтипи, наприклад, на інтер та флот, в TypeScript існує лише один тип даних, і він називається Number. Як ми бачимо з двох перших прикладів, у мене є ціле число та дробне, але при цьому вони мають один і той самий тип Number. До того ж, ми можемо створювати числа в форматі hex, в бінарному вигляді та у вісьмірковій системі числення. Для цього просто необхідно передати відповідний префікс. 0x, 0B та 0O. Але, незважаючи на таке різноманіття, в кінці кінців ми все рівно отримуємо JavaScript код. І як ми бачимо з результатів в консолі, ці всі числа перетворюються на число 10. Тому я рекомендую використовувати такі формати в дуже рідких випадках, щоб не заплутати себе та інших розробників. Переходимо до наступного типу даних це строки. Ми вже починали з ними працювати. Загалом строки нічим не відрізняються від того, що є в JavaScripті. Щоб сказати зміні, що в ній буде зберігатися строка, ми маємо написати дві крапки string. Саме значення строк можна створювати з використанням одинарих або подвійних кавичок. Також ми можемо робити конкатенацію зі строками або використовувати шаблонні строки, так само, як і в JavaScriptті. Ось, наприклад, на 23 му рядку ми використали шаблонну строку та підставили туди необхідні нам значення. А на 24 му рядку ми використали конкатенацію. Обидва варіанти працюють однаково, і ми можемо в цьому переконатись, подвившись консоль. Давайте ще раз розглянемо наш приклад. У нас тут є змінні first name Age. Перша змінна це строка, а друга це число, і ми це явно указали в коді. Тому якщо зараз я напишу нижче firstName та поставлю крапку, то редактор коду мені підкаже лише ті методи, які доступні для строк. А якщо я напишу H та поставлю крапку, то в підсказках будуть лише ті методи, які доступні числам. Ось на цьому етапі ми вже поступово починаємо знайомитись з перевагами TypeScript. Надавати такі підсказки в JavaScript не вийде, оскільки редактор коду не може точно знати, яке значення зберігається в вашій зміні. Це може бути як строка, так і число, так і взагалі щось інше. Але з табскриптом це легко визначити, і тому рівень підсказок стане набагато кращим, що допоможе вам писати код швидше. Переходимо далі. Розглянемо символ. Ми детальніше розглянемо його на лекції з ітераторів та генераторів. На даному етапі ми розберемо лише базові поняття та твердження. Як ми бачимо, зараз частина коду, в якій є приклади з символами, закоментована. Справа в тому, що для того, щоб цей тип даних працював в TypeScript, нам потрібно трохи змінити нашу конфігурацію. Ми можемо переконати, що цей код не працює, розкоментувавши 31 рядок. Як ми бачимо, тут з'являється помилка. Щоб прибрати її, нам потрібно в файлі tsconfig додати параметр lib, в якому буде масив з наступними значеннями, DOM та ES2015. Таким чином, ми говоримо typescript що ми хочемо підключити до нашого проєкту типізації з цих двох бібліотек. По дефолту, якщо не передавати цей параметр, то він складається лише з бібліотеки DOM. Саме завдяки бібліотеці DOM ми маємо можливість користуватись браузерним API та викликати такі функції, як Console.Log, setTimeout і так далі. Давайте додамо цей параметр в наш конфіг. Зараз, якщо я повернусь в наш приклад, то помилка пропаде. А тепер давайте розкоментуємо весь код та поговоримо про символ. По-перше, символ це примітивний тип даних, такий як числа, строки, буліан і так далі. По-друге, щоб створити символ, нам необхідно викликати функцію символ та передати туди якусь строку, як це зроблено в нашому прикладі. Але передавати ось цей параметр не обов'язково. Це потрібно лише для зручності, щоб можна було в консолі зрозуміти, що це за символ. І останній важливий факт, який вам потрібно знати про символ, це те, що кожен символ унікальний. Якщо я порівняю два різних символи, то завжди отримую false, навіть якщо вони візуально схожі, ми можемо побачити результати порівняння наших символів в консолі. Таким чином, за допомогою символів ми можемо створювати унікальні ID в JavaScript. Поки що цієї інформації про символи нам буде достатньо, тому переходимо далі. Щоб в TypeScript задати змінний тип масив, ми маємо обов'язково сказати, з яких саме даних буде складатись цей масив. У нашому прикладі ми сказали, що масив буде складатись зі строк. І як ми бачимо, код працює без помилок. В консолі ми отримали масив, який щойно створили. Але як ми знаємо, в JavaScript масиви можуть складатись з різних типів даних. Якщо я зараз спробую розкоментувати ось цей код, в якому першим елементом я додав число, то ми отримаємо наступну помилку. Type number is not assignable to type string. Це тому, що я сказав з year, що її значення можуть бути лише масив зі строк, і коли я додаю число, то TypeScript говорить нам, що тут є помилка. Якщо ж мені потрібно буде створити масив, в якому можуть бути або строки, або числа, або будь-який інший тип даних, то я маю записати це наступним чином. Ось тут я маю відкрити круглі скобки. І всередині написати String, потім ось така вертикальна лінія, і далі указати інший тип даних, наприклад, Number. Або якщо мені потрібно, я можу указати навіть більше типів даних. Наприклад, додати ще одну вертикальну лінію. Та записати тип даних boolean. Як ми бачимо, тепер помилка в моєму коді зникла. Оскільки мій масив складається лише зі строк і чисел. Відповідно, це саме той тип даних, який ми указали при створенні нашої змінної. Ми далі ще поговоримо детальніше про цей синтаксис. А поки що давайте повернемо початковий варіант і перейдемо до наступного прикладу. Тут я створив змінну, яка зберігає в собі масив чисел та одразу присвоїв їй значення. І як ви можете побачити з циклу нижче, у масивів в TypeScript є всі ті ж методи, що й у масивів в JavaScript. І. Я можу считати довжину масиву за допомогою значення Length, звернутися до певного елементу масиву по індексу. Крім того, я можу викликати методи push, pop, map, filter і так далі. Ми можемо перевірити це, якщо я напишу нижче слово list. І поставлю крапку. В підсказках в мене відображаються всі методи та властивості, які доступні масивам. Далі в коді представлений альтернативний варіант типізації масивів. Замість квадратних скобок ми можемо використовувати ключове слово array та передавати всередину кутових скобок тип даних, який буде зберігатись в масиві. По суті, ці два приклади роблять одне й те саме. Просто у нас по-різному записано присвоєння типів. Якщо ще захочу зберігати в масиві Values різні типи даних, наприклад, число або строки, як ми це робили в нашому першому прикладі, то я можу зробити це наступним чином. Всередину кутових скобок передати тип даних number, потім вертикальну лінію і далі наступний тип даних, наприклад, string. Тепер, якщо в цьому масиві будуть строки та числа, то це не буде помилкою з точки зору TypeScript. Перейдемо до останнього прикладу. Тут я створю вкладений масив в масиві. Рівень вкладності може бути і більшим, але частіше всього можна зустріти саме такий варіант. Отже тут я створюю змінну nested, яка зберігає в собі масив, який складається з інших масивів, в яких ми можемо зберігати числа. Це може виглядати складно, але по суті тут нічого нового немає. Ми просто взяли всі наші знання, які отримали з попередніх прикладів, і скомбінували в один такий тип даних. Як ми бачимо, такий тип даних можна описати двома варіантами: з використанням квадратних скобок та з використанням ключового слова Array. Ось, якщо я розкоментую цей код, то результат буде такий самий. Синтаксис з використанням квадратних скобок є новішим. Але загалом немає жодних обмежень чи того чи іншого варіанту. Використовуйте той, який вам зручніше. Наступний тип даних, який ми розглянемо, це тюпел або кортеж. По суті, він дуже схожий на масив, але має фіксовану довжину та чітко задані типи даних. Для порівняння поглянемо на ось цей приклад. В першому варіанті представлений масив зі строк. Цей масив може мати будь-яку довжину та повинен складатись лише зі строк. А в другому прикладі представлений кортеж. Як ми бачимо, щоб створити кортеж, типи даних, з яких він буде складатись, необхідно передавати всередину масиву. І в такому випадку ми можемо створити масив, який обов'язково має складатись з двох елементів, не більше і не менше. Крім того, ці елементи мають бути саме строками. Таку ж саму ситуацію можна побачити і в прикладі нижче. Я створив змінну x та задав їй тип даних кортеж з двох елементів строка та число. Далі, коли я присвоюю значення в змінну x, то я маю передавати дані саме в такому порядку. І в такій кількості, як це було вказано при створенні типу. Тобто у мене на першому місці має стояти строка, в даному випадку це напис hello, і далі число. У нас тут знаходиться 10. Але в іншому поведінка кортежу така, ж, як і поведінка масиву. Тобто, ось тут, якщо я введу в консоль нашу змінну X, то побачу там масив з двох елементів. Крім того, далі я зможу звернутися по індексу до окремих елементів цього кортежу. Важливо відмітити, що скільки порядок змінних важливий в кортежі, то я можу отримати кращу типізацію за рахунок цього. Наприклад, давайте поглянемо на змінну y. Я створив тут кортеж довжиною в три елементи. Як ми бачимо, я можу звернутися до останнього елементу кортежу по індексу та отримати в консолі слово World, бо це дійсно останній елемент нашого кортежу. Але якщо я спробую взяти перший елемент кортежу та визвати у нього метод. До lowercase, то отримую таку помилку. Property to lowercase does not exist in type number. І це дійсно так. Перший елемент нашого кортежу це число. І у чисел немає методу to lovercase. Зі звичайними масивами, які ми розглядали до цього, отримати таку типізацію, як ми маємо з кортежем в деяких випадках було б дуже проблематично. Наступний тип даних це є нам або перечислення. Це тип даних, який дозволяє набору цілих значень задати імена. І це один із типів даних, який присутній тип TypeScript, але його немає в JavaScript. Давайте розглянемо код на сьомому рядку. Ось так виглядає синтаксис створення перечислення. В даному прикладі я створив перечислення та назвав його Color. У цього перечислення є три значення: red, green та Blue. Це чимось схоже на об'єкти в JavaScript. В нашому випадку red, green та blue це ключі нашого перечислення. Але я також можу присвоїти певні значення для кожного з цих ключів. За замовченням, перечислення присвоює значення, починаючи з нуля, і далі з кожним наступним елементом інкременти це значення на одиницю. Як ми бачимо в цьому випадку, я явно не задавав значення елементам перечислення, тому тут будуть присвоєні дефолтні значення, тобто red буде дорівнювати 0. Green буде дорівнювати 1, а в Blue буде присвоєно 2. Давайте подивимось на змінну C1. Я присвоїв її значення color.green. Ми вже з'ясували, що по цьому ключу зберігається дефолтне значення для перечислення. А отже, в змінну C1 буде присвоєно значення 1. Давайте розкоментуємо консоль лог та перевіримо це. Все вірно, маємо 1 в консолі. Використовувати перечислення дуже зручно, оскільки редактор коду завжди підказує, які елементи доступні для цього перечислення. Наприклад, якщо я почну писати Color та поставлю точку, то в підсказках я побачу варіанти red, green та blue, зверніть увагу на тип даних, який ми указали для змінної C1. Якщо ми працюємо з перечисленням, то ми можемо використовувати це перечислення як тип даних. Також я міг би написати тут, що тип даних змінної C1 це число, і з точки зору типізації тут не було би помилок. Як ми вже змогли переконатись, змінна C1 в консолі показує число 1. Але поняття числа це дуже обширне поняття: чисел існує дуже багато. Коли я вказую тип даних перечислення, як це зроблено в нашому випадку, то я одразу обмежую кількість можливих варіантів чисел до трьох, Оскільки в нашому перечисленні лише три елементи. До того ж, я отримую зрозумілі підсказки від редактору коду. Коли я навожу на зміну, то бачу, що в неї зберігається колір, а не якесь магічне число. В наступному прикладі ми також створимо перечислення, але в цьому випадку ми вручну задаємо значення елементам перечислення success дорівнює 1, error дорівнює 5 і Rejected дорівнює 10. Тому, коли я введу в консолі status.success, то маю побачити число 1, а не 0, як це було б у випадку з дефолтним варіантом. Далі у нас є схожий приклад. Але тут ми явно задаємо значення лише для елемента Circle. Таким чином, перечислення почне відлік саме з числа 2, а отже Triangle буде дорівнювати 3 і Square дорівнює 4. Давайте перевіримо це в консолі consolelogc 3 має повернути 4. У наступному прикладі ми можемо побачити, що замість того, щоб отримувати значення перечислення по його ключу, ми також можемо піти зворотнім шляхом та отримати назву ключа, передаючи в квадратних дужках індексатор елемента. Ось і в даному випадку статус квадратні дужки 1 поверне success, оскільки ми явно задали цьому ключу індекс 1. Окрім чисел ми також можемо передавати строки як значення в перечисленні. Давайте зробимо подібний варіант з перечисленням в shape. Задамо наступні значення. Circle дорівнює строка Circle. Triangle дорівнює строка. Triangle. І square дорівнює строка Square. Але при такому варіанті. Ми втрачаємо можливість звертатись до ключів перечислення по індексу. Тобто shape квадратні дужки 0, як ми бачимо, нічого не повертає. Точніше сказати, повертає Undefined, але це не зовсім те, чого ми очікували. І так само Shape квадратні дужки, І тут задаємо струку Circle теж повертає нам Undefined. Перечислення це дуже потужний та зручний інструмент. Часто перечислення бувають недооцінені програмістами-початківцями, оскільки вони не до кінця розуміють концепцію перечислення та намагаються використовувати інші інструменти. Але якщо ми хочемо писати гарний та декларативний код, тобто код, який сам себе документує без додаткових пояснень до нього, то нам буде дуже складно зробити це без перечислення. Пам'ятаємо, що в першу чергу ми пишемо код для інших людей. Для того, щоб краще зрозуміти переваги перечислення, давайте розглянемо наступний код. У нас є дві функції, які реалізовують однаковий функціонал. Але в першій функції ми відмовились від перечислення, а в другому варіанті ми використовуємо його. Функція DrawImage1 займається тим, що рендерить картинку на екрані. Щоб в цьому переконатись, давайте розкоментуємо виклик цієї функції. Як ми бачимо, на екрані з'явилась картинка. Але це ще не все. Ця функція може рендерити різні картинки в залежності від того, що ми передамо в аргументи цієї функції. Давайте спробуємо замінити 0 на 1. Як ми бачимо, картинка змінилась. А тепер давайте замінимо 1 на 2. Картинка знову змінилась. Нам не обов'язково видаватись деталі реалізації цієї функції. Зазвичай на великих проєктах кодова база дуже велика. І у вас фізично не вистачить часу вивчити весь код, що є на проєкті. Тому дуже важливо писати саме декларативний код, щоб інші розробники, не вникаючи в деталі вашого коду, могли зрозуміти, які задачі він вирішує. В назві нашої функції немає жодних проблем. Функція відображає картинку, тому так і називається drawImage. тобто назва функції декларативна. Але є проблеми з аргументами. Чому в аргументах я передаю число 2? Що означає це число 2, чи 1, чи 0, взагалі неважливо, яке число. А що якщо я передам число 100, тут же взагалі немає жодного обмеження. TypeScript мені підказує лише те, що я можу використати тип даних number. Не заглянувши в імплементацію цієї функції, я навряд чи зрозумів би, що передаючи в параметри число 2, я на екрані отримую картинку помідора. Тому ось це є прикладом поганого коду. Ви буквально змушуєте інших розробників витрачати час та вивчати імплементацію вашої функції, щоб зрозуміти, що означає число 2. А тепер давайте поглянемо на варіант з використанням перечислення, тобто ось на оцей код, що знаходиться нижче. Перш за все, я створив перечислення та назвав його Fruit. Сама функція майже не змінилась, з одним виключенням. Замість чисел ми тепер використовуємо перечислення. Для того щоб сказати, яку саме картинку відобразити на екрані. Тобто ось перечислення знаходиться в параметрах і далі в свічкейсі. Але кардинально по-іншому тепер сприймається виклик функції DrawImage 2. Замість якихось незрозумілих чисел я передаю в параметрах fruit.orange. І у мене більше не виникає питання: а що ж за картинка відобразиться в результаті? Код є декларативним та сам говорить за себе. Якщо перевести з англійського цей код, то це приблизно звучатиме як Намалюй картинку апельсина. Власне, це і відбулося. Крім того, я точно знаю, що окрім апельсина, я ще можу відобразити яблуко та помідор, бо це мені підказує сам редактор коду, коли я наводжу на перечислення фрут. Давайте спробуємо замінити картинку та відобразити, наприклад, яблуко. Як бачимо, все працює. Тому я рекомендую як можна раніше привчити себе писати гарний код та по максимуму використовувати перечислення. Наступний тип даних, який ми розглянемо, це Any. Ми вже згадували про цей тип, коли налаштовували транспілятор та заповнювали файл tSConfig. Тоді ми з вами увімкнули параметр, який забороняє використання Any в проєкті. Я поки що прибрав цей параметр, щоб ми могли розібрати приклади використання Any, але в подальшому я поверну його. Бо на це є ряд причин. Отже, Ені – Це такий тип даних, який буквально означає, що ми можемо записати в зміну все що завгодно. Це приблизно те ж саме, що створити зміну в JavaScript, ніяких обмежень типізації не буде. Дуже часто програмісти, які перемикаються зі слабо типізованих мов програмування, таких як JavaScript, можуть зловживати цим типом даних, бо не освоїли їх слід принципі типізації в TypeScript. В результаті це повністю навілює всі переваги TypeScript -у. Саме тому в більшості проєктів використання Any є під забороною, і ви просто не зможете транспілювати ваш проект, поки не додасте правильну типізацію. Тому я рекомендую вам також в подальшому відмовитись від використання Any та одразу ж виховувати в собі звичку писати правильні типи. Давайте розглянемо приклади коду, в яких добре можна зрозуміти всю проблематику використання Any. Як ми бачимо, я створив змінну сам Value та задав їй тип Any. Далі я одразу ж присвоюю їй значення Hello World, що являється строкою. Потім я перезаписую це значення на false, що являється булевим значенням. І потім ще раз переприсвоюю значення на 100, що в свою чергу є типом даних number. Як ми бачимо, поки я робив всі ці зміни. Я не отримав жодної помилки в TypeScript, і, і крім того, мій код працює в браузері також без помилок. Але, попри все це, я втратив можливість отримати підсказки від редактору коду, як це було раніше. Якщо я напишу сам value та поставлю крапку, то нічого не побачу. І все через те, що редактор коду не знає, яке саме значення знаходиться в цій змінній. це може бути чим завгодно. Строкою, числом, буліаном і так далі. Але найгірше попереду. На 14 му рядку я викликаю метод toFixit. Цей метод є лише у чисел. І так як я в останньому переприсвоєнні записав нашу змінну число, то зараз код працює без помилок. Але якщо я розкоментую код нижче і запишу в зміну сам value строку test, потім повторно викличу метод toFixit. То я не отримую жодних попереджень від TypeScript. Проте, як ми бачимо, в браузері мій код повертає помилку. І це абсолютно логічна помилка. Сам Value являється строкою, а у строк немає методу to fix it. він є лише у чисел. І найгірше, що TypeScript нам ніяк не може допомогти в цьому. Ми самі створили собі проблему в момент, коли вирішили використати тип даних any. Тому намагайтеся використовувати цей тип даних лише в надзвичайних ситуаціях. Так само, як і в JavaScript, в TypeScript існує такий тип даних, як Undefined та Null. Але крім того, існує і подібний до них тип даних, який називається Void. Цей тип даних зазвичай використовується в тих випадках, коли ми хочемо сказати, що функція нічого не повертає в результаті своєї роботи, тобто являється процедурою. Ось як в цьому прикладі. Дана функція ніде явно не вказує слово return. А отже, це означає, що вона неявно повертає тип даних Void. Крім того, ми можемо назначити тип даних Void для змінних. Для зміни з типом даних Void можна призначити лише два значення undefined або null. Ось, наприклад, як ми це зробили для змінної сам void value. Спочатку ми призначили її значення Undefined, а потім перепризначили його на null. Типи даних Undefined нал та також можуть присвоюватись змінним, але, як правило, це не несе жодного сенсу, оскільки потім ми не зможемо присвоїти цим змінним якесь інше значення. Зазвичай ці типи даних задаються в комбінації з іншими типами даних. Але композицію типів ми розглянемо трохи пізніше. Також важливо відзначити, що за замовченням значення null та Undefined можуть бути присвоєні в змінну, яка очікує будь-який інший тип даних. Ось як в цьому прикладу. Ми створили змінну testNumber з типом number, але присвоїли її значення Undefined. Працюючи з даними в TypeScript, ми рано чи пізно стикаємося з проблемою підсказки транспілятору, який саме тип даних ми використовуємо в тій чи іншій операції. Зачасту це трапляється, коли в проєкті ми підключили якусь сторонню бібліотеку. І, на жаль, ця бібліотека не має підтримки TypeScript. -у. Тому, коли ми будемо використовувати якісь дані або методи з такої бібліотеки, то TypeScript по дефолту вважатиме, що ці дані мають тип Any. Щоб підсказати TypeScripту, з яким саме типом даних ми зараз працюємо, ми можемо використати інструмент Type Assertion, або в перекладі затвердження типів. Це працює наступним чином: У нас є змінна SumData. Ми тут явно задали її тип даних Any. Але це могло відбутися ненавмисно, якщо б ми отримали ці дані зі сторонньої бібліотеки, яка не підтримує типізацію. Уявимо ситуацію, що я не маю доступу до зміни самдейта. Я лише можу читати те, що зберігається в ній. Але все інше приховане від мене автором бібліотеки, з якої ми беремо ці дані. При цьому всьому з документації бібліотеки я можу визначити, що насправді в сам дейта зберігається тип даних строка. І щоб підсказати це TypeScriptу, я можу використати наступний синтаксис, як на 10-му рядку. Мені потрібно перед назвою змінної написати кутові дужки та вказати в них відповідний тип даних. Таким чином, TypeScript розуміє, що в цій зміні зберігається саме строка, і тому, якщо я всю цю частину огорну в круглі дужки та поставлю крапку, то редактор коду буде давати мені підсказки з розрахунку, що в змінній сам дейта зберігається саме строка. І, наприклад, якщо я спробую тут викликати метод toFixit, який присутній лише в чисел, то, як ми бачимо, я отримую помилку від TypeScript. Зверніть увагу, я ніяк не змінював код на 6 рядку. Там все ще сказано, що сам дейта має тип даних Any. Але на 10 рядку... TypeScript вже знає, що зміна сам насправді є строкою. Подібним чином, ми можемо затвердити в зміну сам і будь-який інший тип даних, окрім строки. Тому з цим потрібно бути дуже обережним, оскільки якщо ви вказали, що сам це строка, а там насправді зберігається число, то це може призвести до проблем в вашому коді на етапі виконання JavaScripту. При цьому всьому TypeScript ніяк вам не дасть про це знати. Вся валідація та помилки будуть виконуватись з розрахунку того, що ви указали під час затвердження типів. Окрім синтаксису з кутовими дужками, ми можемо зробити затвердження типів з використанням ключового слова «as». Для цього ми гортаємо нашу змінну в круглі скобки, вказуємо ключове слово «as», далі пишемо тип даних і отримуємо абсолютно такий же ефект. Ось, як ми бачимо, якщо я поставлю тут крапку. То отримує підсказки з розрахунку того, що сам дейта насправді є строкою. Останній варіант затвердження типів є новішою синтаксичною конструкцією, але в іншому ніяких відмінностей немає. Використовуйте той підхід, який вам більше до вподоби. Головне в цьому бути консистентним та не мішати різні підходи. Ми закінчили з базовими типами даних, та тепер можемо прийти до функцій. Загалом існує декілька варіантів створення функцій в TypeScript, Але всі вони насправді схожі на те, що ми маємо в JavaScript. Один із варіантів, який ми вже з вами неодноразово використовували, це створення функції за допомогою ключового слова function. Ми пишемо слово function. Далі назву функції, вказуємо аргументи, якщо необхідно, в круглих дужках, Далі відкриваємо фігурні дужки, та пишемо там тіло функції. В кінці тіла функції ми можемо указати ключове слово Return та повернути якесь значення з нашої функції. В нашому прикладі функція отримає два аргументи та повертає суму цих аргументів. Далі я записую цей результат в константу Result1 та виводжу в консоль. Давайте перевіримо консоль та побачимо наш результат. В консолі відобразилось число 3, а значить все працює. Але в цій функції ми пропустили етап типізації. І якщо я наведу курсором на назву функції, то я побачу, що TypeScript по дефолту задав параметрам функції тип Any, і повертається функція також Any. Тому, якщо зараз я передам замість числа 1 якийсь інший тип даних, наприклад, об'єкт, то TypeScript не побачить тут помилки. Але схоже, що це не зовсім те, що ми очікували від нашої функції. Тому, щоб повноцінно типізувати наші функції, ми маємо використовувати наступний синтаксис. Коли ми створюємо функцію, ми маємо для кожного аргументу задати тип даних, так само, як ми робили це раніше, написати дві крапки і далі тип даних. В нашому випадку це число. Крім того, ми маємо вказати, який саме тип даних повертає наша функція. Для цього після круглих дужок я також ставлю дві крапки та вказую тип Number. Оскільки сума двох чисел поверне число, то в цьому прикладу все правильно з точки зору типів. Але якщо я закоментую цей return, то одразу побачу помилку, бо ми указали, що функція має повернути число, а зараз функція нічого не повертає. Хоча насправді вона повертає тип даних Void, яким ми розглянули до цього. Крім того, якщо я напишу return і далі строку, наприклад, Hello World, то я знову побачу помилку, бо ми маємо повернути саме число, а не якийсь інший тип даних. Таким чином, зараз наша функція повинна приймати два аргументи, які обов'язково мають бути числами, і в результаті ця функція поверне число. Тепер, якщо я виведу в консоль Result2. Та я знову отримую правильну відповідь. Але крім того всього, TypeScript не дозволить мені зробити наступні речі. По-перше, я не зможу передати лише один аргумент в момент виклику функції. Ми отримуємо помилку Expected two arguments, but got one. Далі, я не зможу передати в аргументи щось, окрім числа. Отримуємо помилку Argument of type string is not assignable to parameter of type number. І наостанок, я тепер точно знаю, що те, що вигортає функція add2, буде саме числом. І тому я не зможу сказати, що result 2 це строка чи якийсь інший тип даних, окрім числа. Даний приклад може здатись вам надуманим, оскільки функція досить примітивна, і помилитись тут буде дуже складно. Але в реальних проектах нам доводиться працювати зі значно більшим обсягом коду, і помилитись там буде дуже просто. Банально передати недостатню кількість аргументів або не той тип даних. В TypeScript, якщо я наведу на назву функції, то побачу підсказку, яка дасть мені зрозуміти, скільки параметрів потрібно передати в функцію, який з цих параметрів має бути тип даних, а також що в результаті поверне ця функція. Тому такі підсказки будуть дуже корисними та допоможуть вам зекономити купу часу. З попереднього прикладу ми з вами розглянули створення функції за допомогою ключового слова function. Синтаксис, який ми для цього використовували, називається Function Declaration. Але є й інші варіанти, як ми можемо створити функцію. Наприклад, ми можемо створити змінну та записати в неї функцію. Такий синтаксис буде називатись Function Expression. Вже скоро ми з вами розглянемо класи та інтерфейси. І під час цих лекцій нам потрібно буде створювати змінні, які мають зберігати в собі функції. Саме тому нам потрібно зараз розібрати, який тип даних має бути у таких змінних, щоб потім ми могли присвоїти туди функцію. Ми вже знаємо з вами, як задавати змінним якісь базові типи даних, наприклад, число. Для цього потрібно поставити дві крапки та написати слово Number. Для того, щоб сказати змінні, що в ній буде зберігатись функція, нам потрібно написати дещо складніший тип. Давайте для цього розглянемо наступний приклад. На шостому рядку ми бачимо змінну myAdd. В цій зміні ми задаємо дещо незвичний тип даних. Зверніть увагу, раніше ми з вами говорили, що типи даних задаються після двох крапок. А отже, ось оцей весь код, який я зараз виділив, являється типом. І насправді цей тип описує функцію, яка може бути присвоєна в змінну myAdd. Тобто, я хочу тут сказати, що в змінну myAdd я можу присвоїти лише функцію. В якій буде два аргументи. Ці два аргументи мають бути обов'язково числом. І в результаті ця функція має повернути також число. І разом це все являється типом, який визначає сигнатуру функції. Або, іншими словами, описує функцію ще до того, як вона була присвоєна в нашу змінну. Давайте ще раз розглянемо цей синтаксис. Отже, щоб створити тип даних, який буде описувати функцію. Нам потрібно поставити дві крапки, потім відкрити круглі дужки. Всередині круглих дужок передати всі аргументи, які має приймати функція, їх може бути 0 або до безкінечності. Далі ми вказуємо ось таке от дорівнює та кутова душка, народі це називають стрілкою. І після стрілки ми маємо вказати тип даних, який повертає функція. На 10 му рядку ми можемо побачити дуже схожий приклад. Ми тут також створюємо змінну та говоримо, що в неї буде присвоєна якась функція. І за допомогою типу ми описуємо, якою саме має бути ця функція. В цьому випадку вона не приймає жодних аргументів, і крім того, вона нічого не повертає. Пам'ятаємо, що тип void в функціях означає, що функція нічого не ретернить. Ось такі от дві змінних ми створили, задали їм типи, і давайте тепер поглянемо, як ми їх можемо використати. На 12-му рядку я створив функцію myaddDeclaration. Ця функція приймає в аргументи два числа та повертає їх суму. Зверніть увагу, що типи цієї функції дуже схожі на те, що ми описували на 6 рядку. І саме через те, що ці типи співпадають, на 16 му рядку я можу зробити наступну дію. Я можу записати в зміну myadd функцію myAddDeclaration. І оскільки в myAdd зміні тепер знаходиться функція, то на 17 му рядку я можу викликати цю функцію, передавши в неї відповідні параметри. Як ми бачимо, жодних помилок з точки зору TypeScript тут немає, крім того, в консолі я також можу побачити результат виконання цієї функції. Але якщо я дещо зміню myAddDeclaration, Declaration, наприклад, додам ще один параметр Z, теж з типом Number. І додам його сюди в return. То, як ми бачимо, в результаті тепер я не можу просто так присвоїти myAddDeclaration в змінну myAdd. І таку ж помилку я побачив би, якщо б зробив би напаки. Змінив би myAdd і залишив би myAddDeclaration Declaration без змін. Давайте повернемо функцію myAddDeclaration Declaration до попереднього вигляду, щоб зникла помилка. І давайте тепер поглянемо на нашу останню змінну – myProc. Я вирішив одразу присвоїти сюди анонімну функцію, оскільки в даному випадку немає жодного сенсу створювати ім'я функції. І в подальшому ми дуже часто будемо стикатись з подібним синтексусом. Але найважливіше тут те, що немає жодних помилок. Все працює чудово, оскільки сигнатура функції відповідає тому, що ми указали в типі, коли створювали нашу змінну. При роботі з функціями в TypeScript ми можемо з вами зустріти опціональні параметри та дефолтні параметри, давайте розглянемо з вами опціональні параметри на наступному прикладі. Функція GetFullName приймає два параметри firstName і lastName. І в результаті повертає строку, тобто конкатенацію цих двох параметрів. Але якщо після назви параметру я задаю ось такий ось знак питання. То це означає, що цей параметр є опціональним. Тобто інший девелопер, який буде використовувати нашу функцію, не зобов'язаний передавати другий параметр в нашому випадку lastName. Створюючи опціональні параметри, ми маємо подбати про те, щоб це не нашкодило нашій функції. Наприклад, в функції getFullName я помістив ось таку перевірку. Якщо lastName це якесь значення, яке приводиться до булівого значення True, то я поверну first firstname та lastname. Але якщо перевірка lastname повернула false, то я просто повертаю FirstName. Якщо ми створили опціональний параметр та під час виклику функції не передавали його, то по дефолту цей параметр міститиме значення Undefined. Тепер погляньте на змінні fullname1 та fullname 2. В змінну fullName1 ми зберігаємо результат виконання функції getFullName. В яку передали два аргументи. Тобто в результаті сюди має зберегтися конкатенація цих двох строк. А в зміну FullName2 ми поклали результат виконання функції GetFullName лише з одним параметром. І зверніть увагу на те, що тут немає помилок, як це було в попередніх прикладах, коли ми забували передати один із параметрів функції. Давайте подивимося на результати в консолі. Як ми бачимо, спочатку у нас відобразилось Іван Іванов, і далі у нас відобразився лише Іван. Тобто, якщо ми передаємо другий параметр у функцію, то отримуємо конкатенацію параметрів. Якщо ми не передаємо його, то отримуємо лише FirstName. Опціональних параметрів може бути необмежена кількість вашої функції. Важливо лише те, щоб вони завжди були в кінці. Ось як в нашому прикладі. FirstName це обов'язковий параметр. І LastName опціональний. Ми могли б зробити оба цих параметри опціональними. Але ми ніяк не можемо зробити firstName опціональним, а LastName обов'язковим. Вірніше ми можемо це зробити, але для цього потрібно буде поміняти їх порядок. Тепер давайте розглянемо дефолтні значення параметрів в функціях. Це дещо схоже на опціональні параметри, але є деякі відмінності. Для того, щоб задати дефолтне значення параметру. Ми маємо поставити після нього знак дорівнює та записати те значення, яке хочемо зробити дефолтним. Ось, наприклад, як це зроблено в функції getDisplayName. Ця функція дещо схожа на нашу попередню функцію, вона приймає firstName і lastName та повертає в результаті конкатенацію цих строк. Але якщо в попередній функції lastName був опціональним параметром, то зараз цей параметр має дефолтне значення. Це означає, що якщо хтось викличе функцію getDisplayName та не передасть туди другий параметр lastName, то туди буде присвоєно дефолтне значення Іванов. Також Іванов буде присвоєно, якщо в другий параметр передадуть Undefined. Давайте розглянемо змінні fullName 3, 4. та 5. В змінну fullName3 ми записуємо результат виконання функції getDisplayName, в яку ми передали два параметри. Для змінної fullName 4 ми передали лише один параметр в нашу функцію. І в останньому випадку ми передали в параметр значення Undefined. Але не дивлячись на візуальні відмінності, результат виконання функції getDisplayName для всіх трьох змінних буде однаковий. У першому випадку firstname буде використано іван, а lastname Іванов, оскільки ми явно передали ці параметри. У другому випадку, firstName знову іван. І lastname знову Іванов, оскільки ми не передали цей параметр, але Іванов являється дефолтним значенням. І так само для останнього випадку. Ми знову передали first name Ivan. І lastname Іванов буде використане як дефолтне значення. Давайте переконаємося в цьому, розкоментувавши ось ці консоль логи. Ось як ми бачимо, три рази ми вивели в консоль одне й те ж саме значення. В TypeScript так само як і в JavaScript. І, ми можемо створювати функції з необмеженою кількістю параметрів. Для цього нам потрібно використати синтаксис rest параметрів. Записується він наступним чином. Перед назвою параметру нам потрібно поставити три крапки, а типом цього параметру завжди буде масив. В нашому випадку це масив строк. Але загалом це може бути масив чого завгодно: масив строк, чисел, масив масивів і так далі. У функції PrintValue. Ми об'явили параметр Message як звичайний параметр, а параметр Names є Rest параметром. Відповідно, параметр Message буде завжди обов'язковим параметром, і ми не зможемо викликати функцію printValue, не передавши цей параметр. Але в Rest параметр Names може потрапити довільна кількість елементів, починаючи від нуля і закінчуючи безкінечністю. Відповідно, якщо нічого не потрапило в Rest параметр Names, то там буде просто пустий масив. В цьому прикладі я скомбінував REST параметр зі звичайним параметром, але загалом я міг створити лише REST параметр, і відповідно тоді всі параметри, які я передавав би в функцію printValue, потрапляли б в масив REST параметрів. Важливо лише дотримуватись єдиному правилу: Rest параметри завжди мають стояти в кінці всіх параметрів. Тобто я не можу створити REST параметр Name, а після нього звичайний параметр message. Але в цьому прикладі все зроблено правильно. Тому відповідно в параметр names я отримую масив, тому далі я можу робити з ним все те, що і зі звичайними масивами в TypeScript. Наприклад, ось тут я роблю цикл по масиву Names, та на кожній ітерації вивожу в консоль елемент масиву. Давайте розглянемо використання функції PrintValue. Як ми бачимо в першому прикладі, я передаю лише параметр message, тому зараз у нас Name просто пустий масив. Тому в консолі, відповідно, я побачу лише sample 1. В наступному прикладі я знову передаю параметр message. І крім того, я передаю два аргументи, які в результаті потраплять в наш Rest параметр names. Ось, як ми бачимо, всі ці параметри відображаються в консолі. І останній приклад: він майже нічим не відрізняється від попереднього. Просто тут я хотів показати, що кількість аргументів може бути довільною. Наприклад, в попередньому випадку в RES параметри в нас потрапило два аргументи, в даному випадку три, ну і відповідно нас ніхто не обмежує в кількості аргументів. Наступна особливість функції, яку нам треба розглянути, це контекст. Контекст не має ніякого відношення до TypeScript, але нам потрібно його повторити, тому що буквально через декілька прикладів ми з вами будемо розглядати arrow functions. Тому, щоб краще зрозуміти відмінність arrow functions, або ще називають стрілочних функцій, від звичайних функцій. Нам потрібно повторити, що таке контекст. Отже, коли ми працюємо з функціями в JavaScript або в TypeScript, ми можемо звертатись до ключового слова this. Саме це ключове слово this і є контекстом функції. І в залежності від того, де ми запускаємо нашу функцію, цей контекст може змінюватись. Давайте розглянемо перший приклад. У нас тут є функція Test1, всередині якої я викликаю консоль та передаю туди ключове слово this. Тобто в даному випадку, ось цей зис буде являтись контекстом нашої функції Test1. Далі, буквально на наступному рядку, я викликаю мою функцію Test1. І як ви розумієте, в консолі я маю побачити, що саме в даному випадку буде являтись контекстом функції Test1. Оскільки ми виконуємо нашу функцію на самому верхньому рівні, тобто в глобальному об'єкті, то відповідний контекстом має бути цей глобальний об'єкт. В даному випадку ми працюємо з браузером, тому глобальним об'єктом буде об'єкт Window. Давайте ми це перевіримо, відкриємо відповідну сторінку та подивимось в консоль. Ось як ми бачимо, в консолі відобразився об'єкт Window. Але ми можемо дуже легко змінити це, просто використавши нашу функцію в рамках іншого об'єкту. На восьмому порядку у нас є зміна самObж, і в неї ми присвоїмо об'єкт з полями Name, який дорівнює тест. Та полем testfunk, який дорівнює нашій функції test1. Далі на 12 му рядку я викликаю об'єкта сам obge метод testfunk, яка по суті являє собою функцію test1. А в test1, нагадую, має вивестись консоль контекст цієї функції. І як ви вже розумієте, результат буде відрізнятись, оскільки, якщо функція знаходиться всередині якогось об'єкту, то контекст цієї функції буде силатись саме на цей об'єкт. Відповідно, в цьому прикладі функція знаходиться всередині об'єкта самObch. Таким чином, і контекст буде силатися на цей об'єкт. Давайте перевіримо це в консолі. Ось, як ми бачимо, відобразився наш об'єкт з двома полями name та testFunc. І насправді в першому прикладі функція також знаходилась в об'єкті. Просто ми цього явно не бачили. Коли ми викликали на 6 рядку функцію Test1, то вона насправді викликалась всередині об'єкта Window. Тобто, по суті, тут було записано в Window.Test1. Тому і в консолі ми побачили Window. Тобто і в 6, і в 12 рядку ми викликаємо функції, які знаходяться всередині об'єкта. Але самі об'єкти відрізняються. Тобто в першому випадку це глобальний об'єкт, а в другому випадку це наш сам самObage. Є ще один варіант, як ми можемо підмінити контекст. Якщо перед викликом функції ми поставимо ключове слово new, то в результаті контекст буде замінений на пустий екземпляр об'єкта. В подальшому функції можуть додавати в цей об'єкт певні поля та методи, саме таким чином реалізовані конструктори в JavaScript, але про це трохи пізніше. При використанні слова new, окрім заміни контекста, функції також повертають цей контекст, навіть якщо ми явно не указували слово return. Власне, давайте розглянемо приклад на 14 му рядку. Тут ми використали нашу функцію Test1 з ключовим словом new, а результат роботи функції Test1 записали в зміну сам Instance. Давайте перевіримо в консолі, що ми отримали в результаті. Як ми бачимо, у нас два рази вивівся об'єкт test1. Це повністю пустий об'єкт. Перший раз він вивівся з консоль-логу на 4-му рядку. І другий раз він вивісся з консоль логу на 15-му рядку. Ось тут ми виводимо в консоль зміну сам Instance. Отже, як ми бачимо, на 4-рядку ZIS ссилається на пустий об'єкт. І не дивлячись на те, що тест 1 явно нічого не повертає, тобто ми не бачимо тут слово return, я все рівно отримав у зміну сам Instance об'єкт test1. Крім цього, ми можемо маніпулювати контекстом функцій. Не передаючи при цьому функції в якийсь об'єкт, а також не використовуючи слово new. Для цього давайте розглянемо наступний приклад. У нас є функція test 2 яка приймає два аргументи, це мають бути числа, і всередині ця функція, по-перше, виводить в консоль суму чисел, тобто суму аргументів, які вона отримала, і далі ми виводимо в консоль контекст цієї функції, тобто ключове слово this. Далі на 23-му рядку ми створили об'єкт для тесту, щоб передавати його як контекст нашій функції. І в самому кінці у нас є методи, які дозволяють це зробити. У першому варіанті ми підміняємо контекст за допомогою методу call. Тобто, ось як ми бачимо, я беру мою функцію Test2, ставлю крапку, потім викликаю метод call, і далі я маю передати наступні параметри. Першим параметром завжди має йти контекст, який ми хочемо прив'язати нашій функції. І всі наступні аргументи це ті аргументи, які потраплять в параметри нашої функції. Як бачимо, функція test 2 приймає два параметри. А отже, 10 це буде x, а 20 це буде y. Давайте подивимося, що ми отримали в результаті в консолі. Як ми бачимо, сума 10 і 20 дорівнює 30. І наступний рядок це і є наш контекст, тобто контекст функції test 2 Іншими словами, за допомогою методу call ми змогли прив'язати нашій функції test2 інший контекст. Адже якщо б ми просто викликали функцію Test2, передаючи в неї параметри x та y, як ми, наприклад, ось робили з функцією test 1 раніше, то в результаті замість об'єкту сам test object в консолі ми б побачили посилання на об'єкт Window. Ну я думаю, зрозуміло, що ось тут в методі call замість сам testOG ми могли передати будь-який інший об'єкт, який нам захотілося би. Так, рухаємось далі. Наступний приклад з використанням методу apply. Він майже нічим не відрізняється від методу call. Єдина відмінність в тому, що ось тут, як ми бачимо, аргументи в попередньому варіанті я передавав просто через кому, але з методом apply я маю передавати їх у вигляді масиву. Це по суті єдина відмінність між цими двома методами. Просто іноді функції приймають небагато параметрів, і тоді, відповідно, зручніше викликати метод call, просто передавши ці параметри через кому. А іноді параметрів буває багато, і тоді, відповідно, краще їх передавати через масив. І останній приклад це використання ключового слова bind. Основна задача цього методу так само підмінити контекст функції, але на відміну від попередніх прикладів. Bind не викликає функцію, а повертає нову. Тобто, ось зверніть увагу, при використанні методу call та apply ми одразу отримали результат в консолі. Але з Bind нам потрібно було створити окрему змінну, new newFunk і потім нижче викликати цю змінну. Крім того, зверніть увагу на аргументи. Ми все ще маємо передавати першим аргументам контекст, який ми хочемо прив'язати. Але наступні аргументи ми можемо обіграти по-іншому. По-перше, ми можемо зробити це так, як нас зроблено в цьому прикладі, тобто розділити наші параметри, першу частину передати в метод bind. Ось, наприклад, як число 50, воно відповідатиме за параметр x, і другу частину передати вже безпосередньо при виклику функції newFunk. В цьому випадку, друга частина це от число 60, яке відповідає за параметр y. Також ми могли одразу передати всі параметри в метод bind. І потім нам не довелося би передавати ці параметри в виклик функції newFunk. Або, навпаки, не передавати параметри в метод bind, але передати їх в функцію newFunk. Але, незважаючи ні на що, перший аргумент сам testOpch завжди має залишатись саме в методі bind. І знову ж таки, давайте перевіримо це все в консолі. Як ми бачимо, сума чисел 110, все вірно. І об'єкт контекста також відповідає тому, що ми передавали в метод bind. Давайте розглянемо ще один синтаксис створення функцій в TypeScript. Він називається arrow functions, або в перекладі це звучить як стрілочні функції. Нарядку номер 6 представлений уже звичний для нас синтаксис створення функцій. Тут ми використовуємо ключове слово function. Далі ми передаємо параметр x, задаємо йому тип. Потім ми відкриваємо обов'язково фігурні дужки, всередині пишемо слово Return. І, як ми бачимо, в кінці ця функція повертає значення параметру, збільшене на одиницю. Нижче на восьмому рядку ми перетворили нашу початкову функцію increment на стрілечну функцію. Для цього, як ми бачимо, ми позбулися від ключового слова function, але нам обов'язково потрібно додати ось таку синтактичну конструкцію: знак дорівнює і далі знак більше. Разом це все нагадує стрілечку. Відповідно, і назва стрілечна функція. Проте такий вираз можна спростити ще більше. Замість того, щоб писати фігурні скобки і ключове слово Return, ми можемо просто прибрати їх і залишити ось таку синтаксичну конструкцію. Якщо в стрілечних функціях немає фігурних скобок та ключового слова Return, то все, що знаходиться після ось, ось цієї стрілечки, буде вважатись як те, що потрібно returнити з функції. Відповідно, функція increment of 2 та наша початкова функція абсолютно ідентичні. І це дуже добре, оскільки ми тепер можемо значно скоротити кількість коду, який доводилось писати раніше. А особливо зручно це буде використовувати, коли потрібно передавати callback функції. Якщо раніше нам доводилось завжди писати ключове слово function та слово Return, то зараз ми можемо легко обійтися ось таким коротким записом. Іноді цей синтаксис може скорочувати ще більше, як от, наприклад, представлено на останньому варіанті. Як ми бачимо, тут ми видалили присвоєння типу параметру X, і за рахунок цього код скоротився ще більше. Але потрібно враховувати один дуже важливий нюанс. В такому варіанті TypeScript не в змозі визначити тип даних параметру X, тому по дефолту він буде вважати, що X буде типом Any. Ось ми можемо переконатися в цьому, якщо я наведу на нашу функцію, і в підсказках ми побачимо, що тип даних X це Any. Відповідно, якщо ми збираємось присвоїти функцію в якусь зміну, як от в нашому прикладі, то краще не полінитись і прописати додатково типи, щоб не нашкодити самому собі. Але ви все ще можете використовувати синтаксис, подібний тому, що є на 12 му рядку, і при цьому не мати жодних проблем з типізацією. Давайте розглянемо функцію на 16 му рядку. Ця функція приймає в параметрі іншу функцію. Зазвичай таку функцію називають callback функцією. І далі на 17 му рядку. Ця функція викликається з параметром 10. Давайте розглянемо детальніше тип даних параметру callback. Як ми бачимо, тут ми указали, що callback має бути іншою функцією, яка приймає один параметр x, він має бути числом. І в результаті ця функція також повертає число. Ви вже маєте бути знайомі з подібним синтаксисом типізації функцій. Ми її розглядали буквально декілька прикладів тому. Але найважливіше відбувається далі. Давайте поглянемо на 20-й рядок. Тут я викликаю мою функцію MyFunk та передаю в її параметри ось такий от callback. Як ми бачимо, цей колбек дуже схожий на те, що у нас є на 12 рядку. Але якщо я наведу мишкою на ось цей callback, то в підсказках я побачу, що тип даних відрізняється від того, що ми бачили на 12 му рядку. Тут у нас явно сказано, що x має бути числом, і в результаті ця функція повертає число. Це все через те, що на 16-му рядку я прописав тип даних, який приймає функція MyFunk, ось оцей от callback. Тому в такому варіанті використовувати анонімні стрілочні функції. Є абсолютно безпечно з точки зору типізації. Ми можемо дуже легко це перевірити. Наприклад, якщо ось тут, я вкажу, що моя анонімна функція повертає не суму X плюс 1, а, наприклад, якусь строку Hello World. Як ми бачимо, одразу ж я отримую помилку TypeScript. і це доводить те, що типізація в цьому прикладі відпрацювала успішно. Скорочення синтаксу це не єдина перевага, яку нам надають стрілочні функції. Якщо ми використовуємо стрілочну функцію, то ми дуже легко можемо зберегти контекст цієї функції. Давайте для цього розглянемо наступний приклад. У нас в файлі є функція Repeat Operation, яка приймає наступні параметри. Перший параметр це count, якесь число. І останній параметр це callback функція, яка по суті є процедурою. Тобто нічого не приймає як аргументи і нічого не повертає в результаті своєї роботи. Далі у нас є цикл, перед початком якого ми виводимо в консоль слово Start. І в кінці циклу ми виводимо стоп, щоб розуміти, що цикл дійшов до кінця. Як ми бачимо, кількість ітерацій циклу буде відповідати тому, що було передано в параметр Count. Ось така функція. Далі у нас є об'єкт settings. У об'єкта Settings є поле displayName, якому ми присвоїли значення testObject. І далі є два методи test1 і test2. Почнемо з методу test1. В ньому ми використовуємо Repeat Operation. Передаємо в неї число 3, тобто ми хочемо три рази зробити ітерацію по циклу. Але найважливіше те, що далі ми передаємо анонімну функцію з використанням ключового слова function. Ось, тобто, це звичайна функція. І всередині цієї функції я в консоль хочу вивести this.displayName. Тобто я розраховую на те, що в this буде знаходитись посилання на об'єкт settings, який ми щойно розглянули. І відповідно в цьому об'єкті буде знаходитись поле displayName, яке, як ми вже визначили, знаходиться на 13 му рядку. Отже, я розраховую, що після того, як я розкоментую виклик методу test 1 у об'єкта Settings, ось тут. То в консолі я маю побачити наступне: по-перше, вивод слово Start. Потім три рази відобразиться «test object, оскільки ми сказали, що має пройти саме три ітерації, і в кінці відобразиться слово Stop. Але, на жаль, результат буде трохи інший. Ось. Як ми бачимо, замість «test object три рази в консоль вивелось Undefined. І як ви напевно вже могли здогадатись, всі проблеми зараз через контекст. Як ми вже знаємо, контекст функції, які створюється за допомогою ключового слова function, визначається в тому місці, де ця функція була викликана. Ми з вами очікували, що контекст буде присвоєно ось тут, на 18-му рядку. Але це не так, тому що ось ця анонімна функція насправді викликається вище. Ми передаємо її як callback параметр в функцію RepeatOperation і викликаємо на 4 рядку. Тобто це все рівно, що взяти цю частину коду та замінити нею ось цю функцію Callback. Як ми бачимо, зараз ZIS знаходиться всередині Repeat Operation, і відповідно всередині Repeat Operation він зсилається на глобальний об'єкт. Тому ось тут, коли я намагаюсь дістати із об'єкта ZIS displayName, насправді я його дістаю не з об'єкта Settings, а з глобального об'єкту Window. І так як там немає такої властивості, як display name, то в результаті я отримую Undefined. Для вирішення цієї проблеми раніше розробники придумували різноманітні обхідні шляхи. Найпростішим варіантом було створення локальної змінної. Наприклад, ось тут на 16 му рядку я можу створити змінну self, далі викликати display name у змінної self і таким чином вирішу проблему з контекстом, оскільки на 16 му рядку... Контекст силається на об'єкт settings. Це вже потім, коли я передам ось цю анонімну функцію як callback, то контекст буде втрачено. Тому, щоб контекст не зникав, тепер я силаюсь на self.displayName, а в self відповідно зберігається контекст, який силається на об'єкт settings. Як бачимо, тепер код працює коректно. У нас в консолі три рази відобразилась фраза testObject. Інший варіант має бути вже знайомий для вас. Замість того, щоб створювати окрему локальну змінну, ось тут я можу прив'язати моїй анонімній функції контекст за допомогою методу bind. Після використання методу bind контекст більше не буде втрачено. Для цього мені потрібно огорнути мою анонімну функцію в круглі дужки, визвати метод bind, передати в параметри this, і таким чином bind поверне нам в результаті нову функцію. В цій нової функції буде приклеєний контекст, який в даному випадку зсилається саме на об'єкт Settings. І, як ми бачимо в консолі, ми отримуємо саме той результат, на який розраховували. Якщо ж ми говоримо про стрілочні функції, то там все працює зовсім по-іншому. Давайте розглянемо метод test 2 і от кардинальна відмінність стрілечних функцій від звичайних в тому, що контекст стрілечним функціям задається в момент створення цієї функції. Тобто, якщо я створюю ось тут анонімну стрілечну функцію, то мені не потрібно хвилюватись про те, що контекст стрілечної функції перезапишеться всередині Repeat Operation. Тому від самого початку цей код буде працювати так, як ви цього очікували. Давайте розкоментуємо виклик методу test 2 у об'єкта Settings. І подивимося на результат в консолі. Ось, як ми бачимо, три рази вивелась фраза TestObject. Давайте додатково змінимо кількість операцій в Repeat Operation для того, щоб ще раз переконатись в тому, що все працює правильно. І як ми бачимо, тепер фраза TestObject вивелась всього два рази. Також в TypeScript існує таке поняття, як перевантаження функцій. Ми можемо зробити так, щоб функція мала декілька сигнатур. Та приймала декілька різних аргументів. У нашому прикладі на рядку номер 3 ми створюємо функцію ShowMessage та говоримо, що ця функція приймає параметр Message, у якого тип буде any. В цьому випадку використання any буде цілком умісним. Далі побачимо чому. Далі, всередині функції ми пишемо код, за допомогою якого визначаємо, який саме тип даних у параметрів що отримала функція. Для цього я використовую свічкейс. У випадку, якщо тип даних message дорівнює number, я вивожу в консоль Hello World. Якщо тип даних string, то я відображу в консолі саме значення message. Давайте перевіримо, як це працює. Відкриємо консоль. Як ми бачимо, в мене є два виклики Show Message. В першому варіанті я передаю один, в другому передаю слово тест. І як ми бачимо в консолі я отримав Hello World і test. Але давайте повернемося до типізації. Якщо в TypeScript перед тілом функції ви бачите ось такі сигнатури функції, як ми бачимо назви функції тут однакові, але параметри відрізняються, то це означає, що ця функція має перевантаження. І всі ці сигнатури функцій, окрім останнього, в якому ми указали тип даних Any, будуть використовуватись TypeScript для типізації нашої функції. Ми можемо перевірити це. Якщо я ось тут напишу ShowMessage, поставлю круглу дужку, то в підсказках я побачу, що функція ShowMessage має два перевантаження. Перше перевантаження приймає один параметр, у якого тип даних має бути string, і друге перевантаження приймає параметр, у якого тип даних має бути number. Як ми бачимо, ніякого any тут немає. Але якщо, наприклад, я спробую передати інший тип даних, на який не розрахована наша функція, наприклад, boolean. Тобто розкоментую ось цей рядок, то ми отримаємо з вами помилку. Тобто TypeScript скаже, що ця функція не може приймати такий тип даних як boolean. Окрім типу даних аргументів, ми також можемо змінювати їх кількість. Тобто ми можемо сказати, що ця функція у першому варіанті приймає лише один аргумент. У другому варіанті, наприклад, приймає два аргументи, у третьому три, ну і так далі. Але важливо, що для кожного з цих перевантажень ми маємо передбачити відповідну логіку всередині самої функції. Що ж, я вас вітаю. На цьому ми закінчуємо перший урок з курсу TypeScript Fundamentals. Це був дуже інтенсивний урок. Ми з вами почали з Азів. Розібрали, що таке TypeScript та навіщо він потрібен. Потім ми налаштували ваш комп'ютер на роботу з TypeScript, створили файл конфігурації для транспілятора та перейшли до не менш насиченої технічної частини, в якій розглянули типи даних та функції в TypeScript. -і. Інформації дійсно дуже багато, тому не забувайте, що програмування це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити наскільки ви засвоїли теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест провайдері. Дякуємо за увагу та до зустрічі на it ВІДІН.